Ну що, народ, хочете справжнього крінжа? Чапа. І не просто так, а це калаш в калібрі 9х21. Ну, там, звичайно, це іграшка, як і попередні, для тренувань. Але все-таки виглядає він фактично як калаш. Називається RAG-9 Rifle Chapa Firearms. Виготовлено в Італії. Набій 9х21. Італія, як ви знаєте, це, можна сказати, засновник чи головний користувач таких калібрів, як 9х21. Магазини, до речі, такі самі, як і на М1-9. Тобто теж обмеження стоїть на 10 набоїв. І сам магазин схожий на флармовські магазини, тому що навіть Grand Power свого часу, здається, Курацина, розказував, що вони замовляли магазини для своїх пістолетів у італійців. Тому так. Ну, в принципі, калаш як калаш, єдине, що в нього стоїть шахта магазину, і вона, на жаль, пластикова. Пластикова шахта магазину під приймач. Кніпочка в нього з цього боку, з лівого. А все інше, як у звичайного калаша. От єдине, що те ж саме, що і у калаша, що в нього немає затворної затримки. На інших зразках цього калібру є, а у калаша немає. І довгий магазин сюди, до речі, Фларм свого часу завозив, здається, магазини навіть на 32 патрони були під їх пістолети різні. На жаль, зараз, мабуть, їх нема. Я свого часу дуже шкодую, що я не купив. Доброго дня. Доброго. Доброго. Так. Дай кришку зняти. Угу. Поки знімеш кришку, то можна посивити. Ну, дуже схоже на калаш стандартний. Такий куций направлялка з зворотньою пружиною. Так, щоб затворну раму зняти, треба зняти таку штуку. Ми бачимо такий важкезний затвор. Ну, тут звичайне дзеркало під калібр 9-мм. Все інше дуже схоже. Звичайно, ніякої газової трубки там не треба. І весь механізм теж дуже схожий на калашовський. Тут уже куркова система. Можливо, вони навіть нічого і не переробляли, а так і лишили все, як було у калаша. Так, ставимо раму взад, і треба все тут попасти. Воно все з якогось такого металу дивного зроблено. Так, чекайте, забув обмежувачі. Він же, мабуть, працює як і як сповільнювач курка, а ще як демпфер затвору. Хоч і пластиковий. Так, сюди якраз впирається, прилітає затвор цієї своєї маси. І там зупиняється. Ну, повністю розбирати сенсу нема. Всі прекрасно знають, як виглядає розібраний калаш. І тут саме головне тепер вставити кришку назад. Тому що вона не повністю вставляється. Тут кришка, вона повинна пружинити. От в чому прикол. Тому її треба вставляти до кінця. Щоб її вставити до кінця, треба чимось натиснути. Щоб вона заскочила в свій паз. Коротше, я потім вставлю назад, поки що буду вам показувати. Навіть шомпол є і
гайка на різьбу ствола, металевий, здається, металева мушка, схоже на метал, як мінімум. Ну, все це імітація, єдине, що ствол має маркування і є сліди від обточки. Дерево, схоже, що навіть справжнє, але воно так лаковано і в такому вигляді цей калаш нагадує або, або китайський, або болгарський. Такий світле дерево з гострими гранями. І по вкладці, ну, вкластись можна, звичайно, сам по собі. Просто доволі знайомий всім калаш, єдине, що магазин виглядає трошки дивно, а так все стандартно. От якось так. Рак, 9 райфл, Чапа, Firearms, Made by Italy. Номер на затворі, номер на ствольній коробці. Калаш як калаш. Помацати ви його можете в магазині зброї прапорщик на січових стрільців 81. Приходьте, дивіться. Ціни не знаю, не питайте. Сайт хлопці доробляють. Хто там скаржився на предмет сайту, то сказали, що сайт буде перероблено. Тому не хвилюйтесь, все зроблять. Ну, а ви, як то кажуть, ставте пальці, підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі. Ну, і хто хоче підтримати, вся інформація є в описі під відео. Щасливо!